Шифери, паркет, підвісна стеля. Погодьтесь, ремонт – задоволення не з дешевих. Саме тому дуже часто ми намагаємось якомога більше економити на матеріалах. Та будьте певними, тим самим ви вбиваєте себе та своїх близьких. Ось, наприклад, дуже популярна підвісна стеля. Частіше за все її роблять з пінополістиролу – одного з найпопулярнішого та найдоступнішого матеріалу. Економія очевидна, та мало хто знає, що при найменшій пожежі він спалахує надшвидко та виділяє отруйний газ. Про це повинні знати будівельники, які повинні застосовувати для оздоблення таких приміщень або матеріали негорючі, або які при горінні не виділяють отаких отруйних газів. Дуже часто, коли ми обираємо шпалери, то віддаємо перевагу миючим та вологостійким. Та саме вони можуть стати причиною головного болю та подразнення слизових оболонок. Адже такі шпалери містять у собі токсичну речовину стирол. Це може бути почервоніння обличчя, може бути бліда окраска шкірних покровів, це може бути сухість слизових оболонок або взагалі слинотечія. Ще одні шпалери – полівінілхлоридні, які зазвичай ми фарбуємо. Під дією сонячного світла вони виділяють токсичні речовини. Тут виділяються мономери, вінілхлорид в атмосферу кімнати. І вони опасні становяться десь після 3-4-5 років експлуатації. Лаки та фарби. Якщо хочете вберегти себе від отруєння, використовуйте виключно на водній основі. Як правило, всі органічні розтворителі, в яких були розтворені краски, є вредними для здоров'я. І в процесі покраски вони, в общем-то, можна доволі прилично отравитися. Тому що вони содержать там і бензол, толуол, і хлорпроизводне. Лінолеум. Саме ним найчастіше українці застилають підлогу. Мабуть, тому що не знають, лінолеум забруднює повітря бензолом. Особливо у зимовий період, коли підлога нагрівається від опалення. І краще за все – це натуральні матеріали. Що є натуральним матеріалом? Це перш за все дерево. І не важливо, в якому вигляді воно буде. Чи це будуть дошки, чи це буде паркет, чи це буде паркетна дошка. Тож перш ніж економити на ремонті, зважте усі за та проти. Можливо, завдяки нашим порадам ви збережете здоров'я собі та своїм близьким.